Пограти у пляжний волейбол зголосилися 6 пар, які були розділені на 2 групи. У групі А грали Олександр Радуцький з Володимиром Гудзенком, Денис Жмаєм з Ігорем Тищенком та Олександр Литвин з Андрієм Поліщуком. Остання пара й вийшла у фінал, ставши першою в групі. Досить сильною виявилася група Б, де виступали Сергій Отрешко з Віталієм Дядченком, Володимир Гусаченко з Русланом Регурецьким і Максим Булатецький з Сергієм Кудакіним. Між останніми парами і розігрувалася путівка до фіналу. Кращу волю до перемоги продемонстрували Булатецький та Кудакін. У грі за третє місце сильнішою була пара Гусаченко-Регурецький, яка здолала пару Жмаєв-Тищенку. У фіналі ж тріумфували Максим Булатецький і Сергій Кудактін, які були сильнішими за Олександра Литвина та Андрія Поліщука. За програмою спартакіади уже відбулися змагання з настільного тенісу, шахів і шашок. А восени планують провести кульову стрільбу, волейбол і мініфутбол. Олег Кукс, Анатолій Усіков, Віка новини.